Ми знаходимося у будівлі Гаттон Гарден, де вчора вночі пограбували сховище. На основі реальної історії. Найбільше пограбування серед усіх злочинів, скоєних у Британії. Це дуже професійне і добре організоване угрупування. Кей? Кей? Ага. Глухий як тетеря. Мені було 13, коли мене арештували вперше. Гаттон Гарден – це коли і хочеться, і колиться. Облиш, Брайан, завтра ми трупи. Якщо я зберу тямущих людей, треба молодих знайти. Офіцери, то були не ми, ми не таке нездатні. Так сумно, коли люди встромляють ножа у спину. Вони самі не знають, що здобули. Сліпий веде за собою глухого. Холєра ясна. Мчи як вітер. Якщо комусь про це розкажеш, я тобі яйця відріжу. Миле хлоп'я. Король злодіїв. Вже незабаром. Матір Божа.